Hello, Philippe. Hello, my friends. I will speak about it better in Ukrainian language. Ви знаєте, коли почалась війна, пропало бажання співати, працювати з хором. Ви знаєте, коли я згадую про місто Маріуполь, де 100 тисяч чоловік зараз без води, без їжі, без ліків. Ми ще кілька місяців тому виступали в театрі Маріуполя, потрясаючи європейського рівня зал. Чудова публіка. Зараз цей зал, цей театр зруйнований. Витащили 130 чоловік, а внизу ще залишилося майже 1000. І окупанти стріляють, не дозволяють їх витащити звідти. Багато моїх співаків роз'їхалось. Багато за кордоном. Що нас чекає далі, не знаю. Але знаю, що Україна об'єдналась. Я вчора підвозив продукти для тих, хто переїхав з Харкова, з Києва. Їм немає де жити, що їсти. А потім мене попросила хазяйка підвезти двох жінок з якимись коробками ще в одне місце. З'ясувалося, що це було інститут, лікарня, медінститут, і там були хлопці. Вийшли тільки двоє, я з одним поздоровався, в нього одна рука, у другого була одна нога. Ці жінки говорили, що там в палаці лежать всі такі, з Харкова, з Києва. Вони їм привезли пиріжки, щоб діти пораділи, посмакували. Дуже важко. Що нас чекає, один Господь знає. Я думаю, що Господь милосердний, що Він чекає на те, щоб люди змінилися, стали краще, покаялися. Українці вже стали краще. Те, як ми згуртувались, як ми допомагаємо один одному, цього такого ще не було. Які люди стали вічливі, які стримані. Я думаю, все буде добре. Україна буде. Це буде колосальна нація, і хор буде співати. Дуже дякую всім друзям в Швейцарії, за кордоном, тобі, Філіпе, які нам допомагають, які в нас вірять, які подобається те, що ми робимо.